Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось КРАЗ-6437 лісовоз від нашого автопорому. Продовжую я купувати КРАЗи, поповнювати свою колекцію. Ось в мене вже був огляд на КРАЗ-260L, це був дослідний лісовоз. Він в серію не пішов, а пішов в серію на базі 260-го, зроблений ось такий КРАЗ-6437. Це базова модель. На його основі зроблено кілька модифікацій. Я давно таку хотів. І нещодавно вона з'явилася знову. Бо її вже не було деякий час. Ось в такому блістері запаковано. Ось зараз ми її виймемо. Ось і подивимось. Ось такий цікавий КРАЗ-6437. Це сімейство вантажних повнопривідних сідлових тягачів з колісною формулою 6х6, капотною компоновкою, призначених для перевезення лісу. Перший такий КРАЗ був представлений на виставці автомобільної техніки автопрому 84. Серійне виробництво стартувало у 1988 році. Своєю конструкцією автомобіль схожий на КРАЗ-260, але комплектувався двигуном без турбіни потужністю 320 кінських сил і двоскатною ошановкою заднього та середнього мостів. Максимальна швидкість навантаженого автомобіля 60 км за годину, маса автопоїзда 11,2 тонни, вантажопідйомність становить 30 тонн. Було, як я вже говорив, кілька модифікацій: 64371, 64372. Ось, у нас базова версія. Вже як в більшості цих нових моделей, в неї габарити і підфарбники профарбовані погано. А в перших модельках, в перших випусках, то вони були гарно розфарбовані. А тут просто такі плямки. Як завжди, фари окремі і дзеркала зроблені з такої якоїсь пластмаси, з гумою, така м'ягенька, як гума. Тут профарбовані і дзеркала, імітація. Ось такий цікавий лісовоз. Як казав, двоскатна ошановка спереду по одному скату, міст ведучий передній. Гарно досить пророблений низ. Ззаду стопи ось тут на причіпі профарбовані. І так розкладається. Ось. Погано, що в нього тут не поворотний причіп. Ось. Тут ззаду ще є запасне колесо за кабіною. Ось такий досить гарний лісовоз. Ще
Планую купити ось такий сідловий тягач, простий є, 252. Ну та і ще там кілька моделей, але це в майбутньому. Ось. Панель приладів також видно, там вилито разом з кабіною. Прилади якісь видно. Сидіння та кермо чорні. Ось такий гарний лісовоз. Мені подобається. Давайте ближче глянемо. Сьогодні в нас на огляді був КРАЗ 6437 від виробника наш автопром. До зустрічі!